Уже в квітні в Україні стартувала програма «Доступні ліки». Закарпатці, які хворіють серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою, мають право отримати ліки безкоштовно або із невеликою доплатою. Пацієнт підходить до лікаря в амбулаторію або в поліклініку. Лікар виписує йому рецепт на лікарські засоби, які передбачені переліком. Пацієнт йде в аптеку. Аптека його отоварює. Медики запевняють, програма стартувала. Залишилось хіба що користуватися нею. Однак представники аптечних мереж стверджують, пацієнти не підходили, та й, власне, як відбуватиметься процедура, ще не знають. Чіткого механізму ми чекаємо наразі від місцевих керуючих органів. Реєстр з 21 найменуванням міжнародних назв лікарських засобів з'явився 3 квітня 2017 року. Люди звертаються поки що для того, щоб знати, коли це буде, але рецептів ще до нас не пацієнтів з рецептом такими не підходили. Отримавши рецепт, пацієнти мають йти в аптеку учасницю програми, а таких сьогодні близько 150. Зокрема, на вході в заклад буде інформативна наліпка про участь у програмі. Самі пацієнти кажуть, доступні ліки – це проект вартий уваги. Зокрема, пані Марія хворіє діабетом першого типу. Вона не може стати учасником програми, однак каже, було б добре, якби список хвороб та препаратів розширили, адже жінка щомісяця, аби вижити, витрачає чималу суму коштів. В місяць це, щоб все так приймати, то 1000 гривень обов'язково. Скільки вам обходиться лікування в лікарні? Один раз? Ну, один раз. Я от тільки що в районній лікарні пролікувалася 4000 гривень. То ще раз нагадаємо, отримати ліки безкоштовно можуть хворі серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою. Ну, а, власне, скільки коштів передбачено для наших жителів? Закарпаття отримало держсубвенцію на програму «Доступні ліки» розміром 16 мільйонів 153 тисячі. Ці кошти вже розділені по районах області.